Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І сьогодні ми спробуємо з'ясувати переваги і недоліки проекту Трудового кодексу України, який вже зареєстрований у Верховній Раді. Гість програми сьогодні – це Сергій Українець, заступник голови Федерації профспілок України. Вітаю вас, пане Сергію. Пане Сергію, насправді, знову ж таки, народні депутати України, які минулої сесії реєстрували проект Трудового кодексу, і вже нова спроба від Ярослава Сухого та Олександра Стояна, вони знову зареєстрували проект документа у Верховній Раді. Наскільки вона, на вашу думку, може бути вдалою? Я б розцінив цю спробу як досить таки вдалу, тому що використаний той потенціал, який напрацьований комітетом попереднього складу, головою якого був Василь Хара. І головне, можу сказати, що цей проект – це продукт соціального діалогу, продукт спільної роботи роботодавців, профспілок і уряду у Верховній Раді минулого скликання. Основу збережено і є деякі новації, про які варто поговорити. Пане Сергію, насправді, я думаю, що ви чули заяву міністра соціальної політики Наталії Королевської, яка сказала, що, звичайно ж таки, проєкт Трудового кодексу чи Трудовий кодекс в подальшому, він має включати інтересу роботодавців, профспілок і, звичайно ж таки, працівників. Наскільки це поєднано в цьому документі, який сьогодні пропонують народні депутати? Ну, по великому рахунку, те, що сказала міністр соціальної політики, воно має під собою основу, тому що, дійсно, будь-який закон, він працездатний тоді, коли він відповідає інтересам і однієї сторони соціального діалогу, і іншої, і третьої. Тому що спільна робота, вона дає саме такий результат. Якщо будуть зберігатися конфлікти між цими трьома сторонами, зрозуміло, що розраховувати на ефективну роботу закону дуже важко. Що на сьогодні змінилося з часу минулої сесії попереднього скликання парламенту, тому що дійсно тоді ми чули думки народних депутатів, опонентів нового трудового кодексу, те, що це по суті трудове рабство. Чому, пояснюю, ну, їхні слова, які вони тоді озвучували, це відеокамери на виробництві, це 12-годинний робочий день замість 8-годинного, тобто все погіршується з точки зору того, в яких умовах буде працювати працівник на підприємстві, чи на виробництві, чи в інших організаціях. Що дійсно на сьогодні збереглося, а що не збереглося? Чи варто нам з таким застереженням очікувати прийняття Трудового кодексу? Ну, ви знаєте, мені як юристу дуже важливо, коли я розмовляю із колегами, із опонентами, я задаю часто в аудиторії питання. Підніміть руку, хто прочитав Трудовий кодекс, ось він у мене лежить. 207 сторінок і 436 статей. Як правило, 95% не читали його. І ті заяви, які лунають зараз в пресі, вони часто не мають під собою підстав. Ну, давайте почнемо з того, що сам проєкт Трудового кодексу, він багато в чому, набагато позитивніший, ніж той КЗОТ, який є зараз. Ну, наприклад, трудовий договір має укладатися обов'язково в письмовій формі, чого зараз немає. Далі, ну, наприклад, вихідна допомога при звільненні за ініціативою роботодавця виплачується в підвищеному розмірі. Понадурочні роботи, наприклад, в межах 120 годин на рік, вони оплачуються в подвійному розмірі, але чого немає зараз в законодавстві, понад 120 годин в потрійному розмірі. Тобто працівник отримує набагато більше, коли він працює понад норму робочого часу 40 годин на тиждень. І таких новацій дуже багато. І ще одна, наприклад, дуже важлива. Зараз не врегульовано законом повноваження Державної інспекції за дотриманням законодавства про працю. А це дуже проблемне питання, бо бізнес намагається обмежити повноваження цієї інспекції. В кодексі виписано детально, як має працювати інспекція, які її повноваження і головне, як має реагувати роботодавець на подання оцієї інспекції, на припис інспекції. Це дуже важливо. Розгорнуто дане повноваження профспілок по громадському контролю за дотриманням законодавства про працю. Роль профспілок зростає. Звичайно, це дуже важливо. Зростає роль профспілок, але і відповідальність покладається на профспілки, тому що такий контроль має проводитися кваліфіковано. Значить, ми повинні навчати своїх представників, це десятки тисяч представників профспілкових організацій, як проводити такий контроль професійно, кваліфіковано. І так далі. Тобто документ сам по собі позитивний. Що змінилося з поданням депутатами Стояном і Сухим, є позитивні зміни, це на пропозицію саме Федерації профспілок. Ну, наприклад, колективні переговори вже, бо він поєднує в собі декілька законів цей кодекс, діючих зараз.
колективні переговори по колективному договору, по колективній угоді мають провадитися не просто представниками трудового колективу, а представниками саме професійних спілок. Бо вони знають, як цю роботу вести, як її робити, і вони відповідають за цю роботу. Або, наприклад, дія колективного договору. По нині діючому закону колективний договір, уявіть собі, профком працює, він веде переговори, він підготовив проєкт, він захищає перед роботодавцем, вигризає, умовно кажучи, зарплату людям, а завтра 20% людей, які не входять в профспілкову організацію, вони користуються просто так цими результатами. Тому в законі передбачено в проєкті, що дія колективного договору поширюється на тих працівників, представники яких брали участь у колективних переговорах. Це буде справедливо і закономірно. Є негативна річ, яка дуже погано сприйнята профспілками, і це справедливо. Наприклад, стаття 380, яка передбачала до того заборону локауту, тобто звільнення працівників під час страйку, зупинення роботи підприємства. Ця заборона трансформована в іншу редакцію. Вона називається «Гарантія для роботодавців під час страйку», і передбачено, що в разі вичерпання можливостей для врегулювання трудового спору роботодавець може застосовувати тимчасову зупинку роботи підприємства або суттєве скорочення обсягу виробництва з одночасним припиненням виплати заробітної плати. Це локаут. Локаут, який не вписується ні в Конституції, бо він обмежує Конституцію. Це принципова позиція. Це дуже принципова позиція. І ми вчора буквально зустрічалися із народним депутатом Стояном і заручилися його підтримкою, що він готовий при підготовці до другого читання і переконувати політичні сили і депутатів вилучити цю норму, повернути її до первісного стану, тобто до заборони локауту. Інакше це пряме порушення Конституції і право працівників на страйк. Пане Сергію, як дійсно от на сьогодні профспілки сприймають пропозицію, тому що це поки що пропозиція, яка вписана в проєкті Трудового кодексу України, те, що по суті буде узаконене відеоспостереження. То воно на сьогодні існує, тому що коли ми заходимо до супермаркету, до магазину, ми бачимо там веб-камери чи відеокамери, які потрібні для того, щоб забезпечити безпечні умови праці, для того, щоб не було крадіжок, для того, щоб не було якихось суперечок між покупцем і продавцем. А коли це буде законно, тобто з ним можна з цими з файлами чи з відео піти до суду і щось вимагати, дійсно, це позитив чи негатив, на вашу думку? Я думаю, що в процесі роботи ми трансформуємо цю норму і передбачено, щоб вона діяла на випадках, які передбачені прямо законом або колективним договором. Зрозуміло, ви правильно кажете. Це стосується місць там торгівлі. Це стосується технологічних процесів, складних технологічних, технічних процесів на виробництві. Бо за процесом треба спостерігати не скільки за працівником, скільки за самим процесом. І будь-яка там поломка, несправність, вона потребує швидкого реагування. Або, наприклад, банку. Є спостереження і за клієнтами, от в тому числі і за працівниками. Це норма. Тому такий перелік має бути напрацьований, передбачених законом, а конкретно на місцевих умовах вже з колективом має порадитися керівник і передбачити в колективному договорі, де мають стояти. Ну, зрозуміло. Тому що є принцип приватності, не всі ж готові, щоб вони постійно спостерігали. Звичайно. Ну, наприклад, в побутових приміщеннях можна ставити, очевидно, не варто його ставити. В санітарно-гігієнічних приміщеннях не варто його ставити. В торгових залах, там, в банках, в залах по обслуговуванню клієнтів можливо, тому що це сприяє там технологічному процесу, безпеці і так далі. Тобто ці речі можна врегулювати самим кодексом. Дуже багато було заяв з приводу того, що буде зменшено чи збільшено випробувальний термін. Що на сьогодні існує і яким чином це врегульовується в проєкті Трудового кодексу? Випробувальний термін збільшується тільки для двох категорій працівників. Це керівники підприємств і головні бухгалтери. Можливо, не буде маніпуляції, на вашу думку, звичайно, з точки зору інтересів роботодавця, який візьме людину на роботу, а потім в будь-який зручний для себе час попрощається з цією людиною. Ну, давайте так. Там, де легальний найм і де легальна робота, у нас ця небезпека могла б виникнути, якби не було кодексом передбачено чітко ті умови, які є зараз. Я казав, дві категорії тільки, на інших поширюватися не може. Але в умовах, коли немає легального трудового договору, а у нас зараз на умовах нелегально працюють близько 5 мільйонів працівників, уявіть собі, що там робиться все, що завгодно. І наша задача, і державної інспекції, і взагалі держави,
примусити роботодавця офіційно, юридично оформлювати трудові договори. Що і передбачено у нас у проєкті Трудового кодексу. Пане Сергію, насправді те, що сьогодні кажуть ваші депутати, які представляють інтереси, в тому числі і профспілок у Верховній Раді України, багато кажуть про те, що потрібно адаптовувати вітчизняне законодавство до європейського співтовариства, до законодавства, яке на сьогодні існує в Європі. Так от, якщо говорити про ті зауваження, які на сьогодні є, ну, зокрема, від Міжнародної організації праці, я чув, що є лист, який офіційно направлений на ім'я голови Верховної Ради України Володимира Рибака, потім цей лист має бути озвучений у сесійній залі, коли буде розглядатися проєкт Трудового кодексу. Ви чули про застереження, які на сьогодні існують від міжнародної організації? Чи їх насправді немає? Ну, давайте поговоримо про Міжнародну організацію праці. Буквально три дні тому ми зустрічалися з експертами МОП. У нас проводився тут національний семінар. Ми говорили про те, що у них є інтерес подивитися ту редакцію Трудового кодексу, проєкту, яка є зараз. Але по великому рахунку, я вам сказав, за винятком 5-6 статей, це той проєкт, який розглядався сесією минулого скликання, Верховної Ради минулого скликання. А на той час той проєкт пройшов дві експертизи Міжнародної організації праці і отримав позитивні оцінки. Це дуже важливо. Оці 5 статей ми можемо ще раз надіслати, і навіть є такий шанс. Зараз делегація України від уряду роботодавців і профспілок їде на щорічну конференцію Міжнародної організації праці до Женеви, буквально на початку червня, і вони повезуть з собою, принаймні, оту статтю, яка стосується локауту 380-го, для того, щоб експерти оцінили там. Ми відкриті до цієї роботи, але я відверто вам кажу, що основа, кістяк на 99% статей – це той проєкт, який розглядався експертами Міжнародної організації праці. Для цього було потрібно 10 років майже часу потратити, дійсно, що було не врегульовано лише на сьогодні 5 статей, ви сказали, так? Ну, це ті, що виникли зараз. А той проєкт, який перейшов від минулої ради, він 100% підтриманий експертами. Ці 5 статей, якщо детальніше більш на них зупинитися, ви сказали про трудові договори, так, якщо людина бере участь в переговорах. Ну, наприклад, ми б хотіли, щоб ті випадки, які стосуються переведення на робочому місці, визначення умов роботи в вихідні, в святкові дні, от ряд інших випадків, коли треба погодження профспілкового комітету, воно переводиться в розряд консультацій. Це неправильно. Тому що є жорстка формула, передбачена нині діючим кодексом, коли рішення адміністрації, які стосуються конкретної людини, зміни істотних умов праці, вони повинні погоджуватися, тобто отримувати, не отримувати дозвіл від представника цієї людини, профспілкового комітету, чого зараз по деяких позиціях немає. Інше, ми маємо суперечності з цим проєктом з питань того, як назвати рішення роботодавців з питань праці. Чи локальні акти роботодавця, чи нормативні акти роботодавця. А це принципово, так? Розумієте, з чисто правової точки зору тут є серйозні відмінності. Тому що нормативні акти, вони стосуються необмеженого кола осіб, тобто по відношенню до всіх працівників. А там, де рішення приймається по відношенню до одного конкретного працівника, він вже називається по-іншому. І характер його дій інший. Якщо звернутися до законодавства, то там воно визначення саме підтвердження наукою дещо інше. Але це, ну, важко пояснити самому працівникові. Це треба говорити із юристами. І ряд інших питань, які потребують детальної дискусії саме юристів, саме кваліфікованих фахівців, експертів, для того, щоб ми знайшли рішення, які будуть працювати безпосередньо на людину. Або, наприклад, ми виступаємо за те, і запропоновано депутатам і Комітету Верховної Ради соціальної політики та праці, сьогодні такі пропозиції вже пішли, коли проводиться страйк, роботодавець не має права, йому потрібно заборонити залучати сторонніх працівників для заміщення страйкуючих. Тому що це штрейкбрехерство, яке підриває позиції самих працівників, тому що вони борються за економічні права свої і можливості реалізації права на страйк. І таких ще є там 2-3 позиції, по яких треба вести професійну кваліфіковану розмову. Зараз говорити з позиції, звичайно ж таки, профспілок, так, але частково і згадувала, що от бізнес, так, підприємці, вони не завжди, з одного боку, вони хочуть працювати в таких, ну, скажімо так, щоб не було фіскального тиску на бізнес. З іншого боку, вони на сьогодні не погоджуються на ті умови, які сьогодні пропонуються від імені держави, від імені профспілок України.
Ну, бізнес, ви розумієте, в нього основна ціль у нас – права людини, життя і здоров'я на виробництві, її зарплата, у бізнесу – прибуток. Тому пряма суперечність, і нам треба буде шукати шляхи знаходження, узгодження цих інтересів. І, як часто буває на місці, гроші перебивають інтереси працівника, потенціал первинної профспілкової організації, організаційний, забезпечення юридичної підтримки і так далі. Тому ми маємо закласти в законі. Закон має бути, є таке поняття неолібералізму. Тобто неолібералізм полягає в тому, що давайте створимо рівні умови працівникові і роботодавцеві, і хай вони позмагаються. Не вдасться тут, хай йдуть в суд. В кого більше грошей? В кого більше юристів? Да? Хто переможе? Зрозуміло, що в таких умовах кодекс має зробити так, як є зараз, навіть краще. Поставити працівника на одну-дві ступеньки вище. Пане Сергій, маємо завершувати. Буквально одна теза від вас. Авторство депутатів, які сьогодні представляють партію регіонів, і це позиція, по суті, і Кабінету міністрів, і більшості, яка на сьогодні існує в Верховній Раді, це запорука успіху прийняття цього трудового кодексу? Нам краще було б, якби ми мали підтримку і авторство всіх фракцій. Представлений Верховній Раді. Зрозуміло, дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що це була думка заступника голови Федерації профспілок України Сергія Українця. Залишайтеся з нами і до побачення. Дякую, всього доброго.